Good evening, everybody. Just got finished watching a stream and decided it was time to record a video. So let's just jump right in. Hope everybody's doing well. Далеко. Далее. Студія. Студия. Борода. Борода. Вуса. Вуса. Дві. Виставки. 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 Мені треба купити фарбу. Треба купити фарбу. Що? Вона. Малює. Художники люблять це місце. Художники люблять це місце. Artists like this place. Художники. Художники. Молодь. Молодь. Ніколи не. Ніколи не. Мати. Мати. Sorry if things were quiet. Forgot to adjust my mic before starting to record. So let's just keep going. Мені треба купити фарбу. Фарбу. Що вона малює? What is she drawing? Now see, що? That's what I put in for the other one. And it said I was wrong because I missed a word. And now it's not giving me that word. And some things Duolingo is a little weird on. Це дуже велика. Галерея. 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 Його картини зараз у галереї. Його. Картини. Його картини зараз у галереї. Зараз. У. Галереї. His paintings are at the gallery now. Це дуже велика галерея. This is a very big gallery. Це його пешуа. Ця фарба дуже дорога. This paint is very expensive. Дві виставки. Дві виставки. Дві виставки. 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 Дві виставки. Дві виставки. Ні. Вони. No, he's not an artist. У мене є маленька студія у Києві. У мене є маленька студія у
Києві. I have a small studio in Kyiv. Її картини завжди мають теплі кольори. Картини. Картини. Завжди. Завжди. Її картини завжди мають теплі кольори. О. Завжди. Завжди. Мають. Мають. Теплі. Теплі. Кольори. О. Є картужа. Man, I messed up. Картини. Картини. Картужа. Not Egypt. Картуш. Картини. Картини. Теплі. Картини. Картини. Завжди. Завжди. Мають. Картини. Завжди. Картина завжди. Її картини завжди мають теплі кольори. Oh, she paints in very light colors. Now see, here it is again. Що вона малює? But see, it wants me to add this word. But when it had me go from Ukrainian, it just showed this for the same translation. Олівцями. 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 Його першого картина. This is his painting. I'm not sure on that one. Oh, let's do another one. Майже. Майже. No? I get those mixed майже. Up. Often and almost, I get those mixed up. Діти. Діти. Джаз. Джаз. Часто. Часто. Класична. Музика. Далеко. Далеко. Гурт. Гурт. Band. Швидко. Швидко. Хлопці. Хлопці. Вони грають джаз. Вони. Грають. Джаз. Відповісти. Відповісти. Студія. Студія. Відома. Відома. Часто. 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 Цей гурт грає рок. Цей гурт, гурт грає рок. Я хочу співати у хорі. I want to sing in a choir. Він слухає класичний рок. Він слухає класичний рок. Він слухає класичний рок. Він слухає класичний рок. Мої студенти слухають поп. Музику. Хто твій улюблений композитор? Oh, this one's gonna be a hard one on me. Хто?
Твій. Хто? Улюблений. Oh, okay. Who is your favorite composer? Хто твій улюблений композитор? Цей. Хор. Співає. Народні. Народні. Ау. Yeah, well, here goes that lesson. And let's do a practice since I didn't finish that. Чашка. Чашка. Вікно. Вікно. Ніж. Ніж. Молока. Молока. Вікно. Вікно. Ліка. Ліка. Ці. Сі. Кави. Кави. Десерт. Десерт. Кави. Кави. Ви пишете коментар. I got that so backwards. Пиш ви. Are you writing a comment? Are you guys writing a comment? The ваш Dominique Ялубене. Він низький на зріст. Він низький на зріст. He is short. Моя вино. Ні or не? Вино. Чи це коментар? Чи це коментар? Чи це коментар? Я не телевізор. I think it's this one. Oh, see. Yeah. Мій чай холодний. Мій чай холодний. My tea's cold. Цей чоловік був низький на зріст. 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 Мій чай холодний. Де телевізор? У спальні. Де телевізор у спальні. Сніданок без Віктора. Сніданок без Віктора.
Odd having two of them in a row. Yanni Deplosa Televiso. Well, it didn't help my things much, but got through it, only one mistake. Well, I'm gonna end the video there, and I'll see everybody next time. Stay safe and have a good night.